Параграф 6. Атоми і молекули. Ти вже знаєш, із чого утворені всі тіла, правильно з речовин. А із чого складаються речовини? Це глинки, з яких утворюються речовини. Своєрідним будівельним матеріалом речовин є атоми. Учені довели, що атоми мають дуже малі розміри. Так, у крапці, поставлені на папері графітовим стрижнем олівця, атомів більше, ніж зірок на нічному небі. Атоми бувають різних видів. Нині відомо понад 100 видів атомів, що відрізняються між собою будовою. Причому атоми одного виду можуть входити до складу різних речовин. Наприклад, одні й ті самі види атомів входять до складу цукру і олії. Важливо, що атоми одного виду мають однакову будову, незалежно від того, до складу якої речовини вони входять. Кожен вид атомів має свою назву її записують з великої літери. До цукру і олії входять три види атомів один має назву карбон, другий гідроген, третій оксиген Молекули та їхній рух. Атоми можуть сполучатися між собою і утворювати молекули. Багато речовин складається саме з молекул, наприклад, вода, водень, кисень. Молекула це найменша частинка речовини, що має її властивості. Схему утворення з атомів гідрогену та оксигену, молекул води, а з них речовини та тіла зображено на малюнку 21 -му. Отже, тепер ти знаєш, що в утворенні молекул беруть участь атоми. Учені довели, що молекули перебувають у безперервному русі. Коли малюючи аквареллю, ти промиваєш пензлик у склянці з водою, то вона набуває кольору акварельної фарби. Той самий результат можна отримати, якщо акварельну фарбу помістити на дно склянки з водою і залишити на певний час. Рухаючись, молекули фарби заповнять проміжки між молекулами води, і вода в склянці забарвиться. Це явище дістало назву дифузії. Значно швидше дифузія відбувається в газах, адже відстані між молекулами набагато більше. Пригадай, чи швидко поширюються в повітря запахи освіжувачів повітря, парфумів тощо. У твердих тілах дифузія теж відбувається, але дуже повільно. Підсумки речовини утворюються з атомів, розміри яких надзвичайно малі. Молекули найменші частинки речовини, що мають її властивості. Молекули перебувають у постійному росі, дифузія, явище проникнення, поширення частинок однієї речовини між частинками іншої.